У Сумах під головуванням народного депутата, заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури Володимира Крейденка відбулося виїзне засідання міжфракційного депутатського об'єднання «Добробат». Мета зустрічі – проведення з одного боку певного моніторингу потреб Сумщини, з іншого – можливостей різних державних органів оцінити, яким чином краще поєднати зусилля державного сектору і волонтерського руху. Об'єднання, міжфракційне депутатське об'єднання, воно якраз, як я вже говорив, направлено на те, щоб скоординувати цю роботу, допомогти, підсилити. Ні в якому разі не для того, щоб десь критикувати і щось там шукати, а для того, щоб підставити своє дружнє плече. І ми разом, командою, всією Сумщиною зробили більше. Окремо ми звертаємо увагу на контроль над ресурсами, які виділяються з державного бюджету, з міжнародних фондів, які йдуть на відновлення. І для нас дуже важливо, щоб кожна копійка, яка виділяється, вона доходила туди, куди треба, і витрачалася прозоро і максимально ефективно. Добровольчий будівельний батальйон «Добробат» працює у 7 областях України, усуваючи наслідки руйнувань, завданих російськими загарбниками, та відбудовуючи домівки українців. Кількість залучених волонтерів перевищує 40 тисяч осіб. Відповідні роботи з початку повномасштабного вторгнення тривають і в прикордонних громадах Сумщини, які постраждали внаслідок активних бойових дій. Сумський «Добробат» з 2022 року працює дуже ефективно і на всіх важливих для Сумського регіону місцях, де відбувалися прильоти, як ми їх називаємо, де потрібна була допомога населенню, громадам, завжди були добробати. І ми знаємо, 350 виїздів було здійснено, розібрали понад 800 тонн будівельного сміття, відновили 2000 квадратних метрів покрівлі, змінили 500 квадратних метрів, замінили 500 квадратних метрів скління. Тобто скрізь, а це практично кожного дня у нас відбуваються такі, на жаль, обстріли. За цей рік він б'є всі рекорди, цей рік по кількості обстрілів, по кількості зруйнованих, на жаль, і по кількості вбитих громадян в Сумській області. На засіданні особливу увагу приділили питанню реалізації на Сумщині програми «Є-відновлення». На сьогодні у реєстрі нараховується понад 3 тисячі заяв щодо пошкодженого житла, а компенсації за зруйноване майно потребують понад 2 тисячі заявників. Через безпекову ситуацію не ведуться відновлювальні роботи у Великописарівській та Серединобудській громадах, оскільки вони віднесені до території активних бойових дій. На сьогодні мешканцями області по пошкодженому розділяємо на два напрямки – пошкоджено і зруйновано, бо різні механізми компенсації. Отже, цей слайд – це пошкоджене майно. Майже 3 тисячі заяв направлено щодо надання компенсації, майже 2800 взято в обробку. Прийняті рішення щодо компенсації по майже 200 тисячам жителів, сума 187,7 мільйонів. Говорили і про споруди цивільного захисту. Їх на Сумщині понад 2 тисячі. Однак такої кількості все одно не вистачає. Потрібно облаштувати стільки ж, зазначає Олександр Милаш, директор департаменту цивільного захисту населення. Першочергово їх потребують заклади освіти, охорони здоров'я і соцзахисту. На цей рік з бюджетів місцевих територіальних громад заплановано 319 мільйонів гривень. З обласного бюджету заплановано 15,2 мільйони гривень. Знаємо, що з державного бюджету надається субвенція для закладів освіти в розмірі 150 мільйонів гривень, а також 5 проєктів знаходяться в Міністерстві охорони здоров'я для того, щоб виділили на них кошти. У підсумку Володимир Крейденко підкреслив, що завдяки подібним заходам, коли відбувається взаємодія органів влади всіх рівнів, вдається напрацювати максимально ефективні алгоритми відновлення прикордонної Сумщини.